життя не знає перешкод, як і наша безмежна відданість здоров'ю та наша допомога хворим у всьому світі. Це правда. В усьому світі. З урахуванням понад 100 мільйонів людей. Ми поширили наші лікарські засоби далеко від нашої основної компанії в Словенії. Ми створили виробничі дільниці в різних частинах Європи та підтримуємо однакові стандарти якості. Наші медичні представники діляться інформацією про нашу продукцію та найактуальнішими протоколами та настановами з фахівцями охорони здоров'я на понад 40 ринках у всьому світі. Наша продукція представлена у понад 70 країнах. Завдяки ефективному поширенню та швидкій доставці ми забезпечуємо її постійну доступність, допомагаючи людям в усьому світі жити здоровим життям.